Усім привіт! Мене звати Оля і ви в мене на каналі про одяг секонд-хенд. Сьогодні у нас третій день після завозу, ціна за кілограм 293 гривні. Розпочну я з такої джинсової сорочки, вона в дуже хорошому, практично ідеальному стані, це видно і по стану бірки. Бренд American Vintage, це у нас розмір M. За складом 100% бавовна. Вона йде на закльопках, і вони такі от невеличкі, малесенькі, усе дуже акуратно, гарно виглядає. Тканина тут дуже цупка, дуже добре сорочка тримає форму, тому її можна носити як звичайну сорочку, так і замість якоїсь накидки, жакету, тобто як куртку. Сьогодні у мене таке збірне відео з різних магазинів. У цьому магазині до примірочної я взяла здебільшого джинсовий одяг. Зокрема, мені сподобались ось такі джинси, дуже красивий у них відтінок. На вигляд, на дотик джинс дуже якісний, дуже такий от плотний, добре тримає форму. Вперше мені зустрічається цей бренд, але одразу видно, що бренд не дешевий, джинси якісні. Непоганий у них фасон, крій, вони такі дещо завужені донизу, але не повністю. Тобто це не є скіні, а більш такого вільного фасону джинси. Єдиний нюанс, що вони дуже довгі. Джинси йдуть на середній посадці і загалом так непогано виглядають. І стан у них теж хороший. І взяла з собою до примірочної ще одні джинси. Якщо ці були блакитні, то ось ці такого вже темно-синього кольору. Це усім відомий дорогий бренд, який спеціалізується на джинсовому одязі Levi's. Мені в секонд-хенді все рідче і рідше трапляється цього бренду джинси, тому коли щось в хорошому стані знаходжу, обов'язково беру до примірочної вам показати. Переважно мені трапляються чоловічі джинси, але, наскільки я розумію, ці жіночі. Щоправда, ці також надзвичайно довгі. Я їх закотила до середини, тому в них зараз нормальна довжина. Вони теж йдуть на середній посадці і дуже схожий крій, як в попередніх. Так, вверху вони йдуть в обтяжку, а донизу так от вільно спадають. Я зараз на них дивлюсь і не розумію, чому я їх не купила, адже виглядають вони дуже класно, стан у них теж практично ідеальний, а довжину завжди можна, в принципі, відкоригувати. Ось такі вони довжелезні, так, головне, що в довжині, щоб не були за короткі, а от за довгі завжди можна обрізати або закотити. До примірочної з цього магазину секонд-хенд я більше нічого не брала, але вам ще покажу речі в залі. Це буде і верхній одяг, і заглянемо з вами на чоловічий відділ. Там завжди є щось цікаве і завжди можна знайти щось брендове. Ціна джинсів Levi's вийшла 170 гривень, як для цього бренду це взагалі копійки. Ну і давайте вам покажу, що у нас є з верхнього одягу. Була ось така спортивна куртка від відомого дорогого якісного бренду Columbia. Я так розумію, це у нас лижна куртка, вона водовідштовхуюча і вітронепроникна. І давайте разом переглянемо, що тут ще у нас є. Буде у вас такий ефект присутності, будете гортати ці вішаки разом зі мною. Поки що нічого вартісного мені до рук не потрапляє, нічого такого брендового я не бачу. Відтінки, кольори курток були ніби непогані, такі от базові, ну але фасони вже так своє віджили. Насправді верхнього одягу є досить багато, але тут одне з двох. Або крій фасон уже устарівший, або сам стан уже такий, що другий раз цю куртку не одягнеш. І чомусь у мене таке відчуття, що усі ці куртки провисять до останнього дня. Ось подивіться, тут увесь наповнювач просто збився докупи. Ясне діло, що таку куртку вже ніхто не купить. Класики чомусь дуже мало, переважно в нас тут спортивні такі от варіанти курток. Ось ця непогана від Капа, теж хороший якісний бренд. Класного вона такого рожевого кольору. Я її навіть брала з собою в примірочну, але вона на мене виявилася замаленька. І потім я ще й знайшла дефект, на рукаві була невеличка дірочка. Хоча от вона дуже якісна, дуже класна. І давайте з вами перейдемо у чоловічий відділ. Це той самий секонд-хенд, речі на вагу. Я неодноразово вже повторювала, саме на чоловічому відділі мені найчастіше трапляються якісь от класні дорогі бренди, як, зокрема, ось таке от поло від Tommy Hilfiger. Яскравого жовтого кольору, воно в ідеальному стані. Щоправда, тут розмір такий величенький, розмір вказаний XXL. Ще була ось така футболка від Calvin Klein. Я б сама в такій залюбки ходила, але вона вже в такому заношеному стані.
Колір втратила, мабуть, її багато разів прали. Напис теж тут затерся, а футболка класна, якісна, така от з широкими рукавами. Я люблю такі футболки з чоловічого плеча. І була ще ось така от футболочка від Tommy Hilfiger. Сьогодні багато цього бренду. Але по розміру ви бачите, це у нас знову ж таки XXL розмір. Є, звісно, багато різного мас-маркету, але можна і щось цікаве тут віднайти. І ще ось таке було поло. Дорогий якісний бренд Lacoste, усім відомий. І воно в дуже хорошому навіть стані, класного такого насиченого фіолетового кольору. Бачимо, зараз зима, тому не дуже люди поспішають розхватувати ні футболки, ні поло. Можна щось цікаве таки собі придбати. І ось таке поло від Ralph Lauren, розмір XL. Теж класний такий кораловий колір, ну, але воно на цілих XXL виглядає, надто воно таке от широке і об'ємне. До речі, такі поло може носити як чоловік, так і жінка. Це така дуже універсальна річ. І був ще ось такий светр від теж відомого якісного бренду Gant. Красивий відтінок коричневого. Він такий доволі об'ємний, широкий. Якщо він йшов з горловиною, як гольф, я б, напевно, собі б його купила, оскільки стан у нього не є поганий. Є такі невеликі сліди носки, але не критичні, тобто явних дефектів на ньому немає. За складом він на 100% з бавовни. І знову знайшла Tommy Hilfiger, ось така от спортивна кофта. Можна в ній ходити і вдома, наприклад. Розмір вказаний 4XL. Чи ось такий светр, знову ж таки, Tommy. І знову ж таки, великий розмір XL. А це я вже в іншому магазині секонд-хенду знайшла ось таку штучну шубку з капюшоном. Дуже м'яка, приємна на дотик. І колір у неї не банальний, такий от зеленкуватий із відтінком сірого. Класно виглядає. Це у нас люкс, вона заважила на 700 гривень. І давайте глянемо, що було цікавого сумок. Сподобалась мені ось така невеличка кросбоді. Я не знаю, що це за бренд. Ось така от позначка. Вона ніби як лакована, дуже таке цікаве тиснення має. І ось ця бежева прикольна. Вона не з натуральної шкіри, це еко-шкіра. Іде вона ось на такій грубій руці, в такому спортивному кежуальному стилі. Ну і була ще ось така сумочка Закос під Фенді. Це у нас не оригінал, оскільки тут поєднання текстилю з еко-шкірою. Ще була ось така невеличка стьобана сумочка, теж з екошкіри. А ми з вами переміщаємося в інший магазин секонд-хенду. Я на Люксі знайшла ось таку цікаву сумочку. Вона ніби зроблена як з корку і з таким цікавим орнаментом. Щоправда, не знаю, наскільки вона довговічна і якісна, оскільки це коркове покриття, дуже тоненьке, делікатне, і мені здається, його треба дуже бережно носити, дуже акуратно. Ціна цієї сумки 350 гривень. Вона, до речі, комбінована з еко-шкірою. І давайте вам ще покажу, що було цікавого з одягу у цьому ж магазині. Це у нас уже не люкс, а звичайний відділ, ваговий, якщо не помиляюсь, це другий день після завозу. Ціна приблизно 350 гривень за кілограм. Подобався мені ось такий жакет красивого ніжного рожевого кольору, щоправда, у нього склад синтетичний, але, в принципі, для жакету це не біда. Розмір L, я так розумію, він дещо вінтажний, і, на жаль, рукавчики у нього якісь надто короткі, хоча сам по собі він доволі непоганий. Йому просто рукава подовші і трішечки, щоб він був вужчий, можливо, якщо б він був такий от більш приталений, виглядав би більш ефектно. Я його приміряю звичайною білою кофтою, ось такою від Pull & Bear. Знайшла її на чоловічому відділі в тоненький рубчик. Дуже така от універсальна річ, на усі випадки життя можна її використовувати і для дому, а можна її піддягати під різноманітні жакети чи піджаки. Склад у неї чудовий, це у нас 100% бавовна і кофта білосніжна, без дефектів, в чудовому стані. Вона хоч і чоловіча, але на жіночій фігурі, як на мене, виглядає прекрасно. Вона така от дещо вільна, оверсайз, я таке люблю. У мене є в гардеробі дуже схожа кофта, щоправда від Zara, і там рубчик не вертикальний, а горизонтальний. Досить часто я її використовую. І ще знайшла на чоловічому відділі ось таке поло Ralph Lauren, колір хакі, і воно на довгий рукав. Вказано, що це 100% бавовна, тобто натуральна тканина. А ось ця бірочка викликала у мене сумніви щодо оригінальності цього поло. Мені здається, що це підробка.
І в примірці воно виглядає якось надто дивне, як для М-ки воно занадто велике, широке в плечах, хоча само по собі поло доволі вузьке. Окрім того, воно ще й довге. Тобто, якщо його заправити, то буде так дуже воно багато збиратися, багато складок буде. Ну, одним словом, мені воно зовсім не сподобалось. Я гадаю, все-таки підробка, оскільки крій надто дивний. І ще одна підробка на відомий бренд мені попалась. Це ось такий світшот з написами Hugo Boss. Насправді, бачите, тут бірочка ось така схожа на турецьку або якусь китайську підробку. І інших бірочок тут не було ні зі складом, ні з чим. Сам світшот в дуже навіть хорошому стані і крій у нього прикольний. Він, до речі, теплий, має під низом таку як баєчку, дуже комфортний. В принципі, якщо б я була переконана, що він з натуральної тканини, тобто з котону, а не синтетичний, я б, можливо, собі б його купила, незважаючи на те, що це отака от явна копія, явна підробка, оскільки він доволі такий от стильний. І наступна знахідка – це джинси. І джинси знову Levi's. Щоправда, вони вже з чоловічого відділу. Це у нас розмір L, і вони такі доволі величенькі, але все одно дуже хочеться їх приміряти, оскільки стан у них прекрасний. Ось так вони виглядають. Інколи чоловічі джинси непогано лягають на жіночу фігуру. Ось така доволі класична модель, і вони, мені подобається, що вони вверху не обтягують, а є такий невеличкий простір між тілом і тканиною. Сюди б додати якийсь ремінь, і взагалі вони б, напевно, прекрасно сіли. І колір у них дуже класний, такий от традиційний джинс. Це не є якісь такі от вигорівші, світлі, блакитні чи такі дуже темно-сині. А от така от класика, класичного синього вони кольору, прикольного. Як вам взагалі ця знахідка, пишіть в коментарях. Я просто останнім часом собі накупила купу джинсів, якось дуже прискіпливо почала до них ставитися. І справді купляю лише тоді, коли вони просто ідеально лягають. А ці все-таки, бачите, трішечки відтопирюються в деяких місцях, тому не ризикнула купляти. І ще ось такі взяла до примірочної джинси. Вони теж чоловічого відділу, вже більш такого світлого відтінку. І вони теж в непоганому стані. Як на мене, у цих джинсів крій кращий, оскільки, бачите, вони такі більш широкі, вони донизу йдуть такі, як труби. Але сіли вони на жіночу фігуру все-таки гірше, ніж перші. Особливо це помітно, коли дивитись позаду. Ці такі от великі приспущені кишені не додають краси. І загалом вони вверху надто широкі і постійно спадають. І давайте я вам ще покажу сумки і взуття. Сумки будуть з вагового відділу. На жаль, вибір був дуже жахливий. Раз на раз не попадає. Інколи сумки завозять хороші, інколи надто маленький вибір. І насправді дуже важко щось вам цікаве знайти, аби показати. А на сумки, я знаю, ви любите дивитися, любите, коли вам їх показую в великій кількості. І це така одна з улюблених ваших рубрик, але, на жаль, так не сьогодні. І на кінець відео давайте глянемо ще на взуття. Ось такі непогані черевики, вони з натуральної шкіри в непоганому стані. Це така от класика, вони на звичайній підошві, так, не грубій, тому завжди будуть актуальні. Поруч були ще ось такі шкіряні чобітки, зимові, з хутром всередині, але це, я так розумію, якийсь вінтажик. Ще у нас тут стоять ось такі коричневі черевики з такими в'язаними вставками, вони в новому стані, але це екошкіра. І що у нас тут з літнього взуття? Ось такі дуже акцентні на високих підборах босоніжки. Вони текстильні в новому стані. Але на дворі в нас зима, тому, я так розумію, вас все-таки більше цікавить зимове взуття. Ось такі були на високих, щоправда, стійких підборах з натуральної замші. Ну, але бачите по замші, що вона дещо затерта. Хоча зараз існує купа різноманітних засобів, можна пробувати її відновити. Ось такі були в доволі хорошому стані, черевики на шнурівку. На перший погляд виглядає, ніби це натуральна замша, але насправді вказано, що це у нас замінник. І поруч ще ось такі класні Челсі, теж завжди в тренді, але вони, на жаль, заношені. Ось такі у мене сьогодні знахідки. Якщо вам сподобалося відео, не забудьте поставити лайк, підписуйтесь на канал. Ще раз з Новим роком і до нових зустрічей!